Запеклі бої тривають поблизу Авдіївки. Найгарячіше біля Степового, Коксохіму та Авдіївської промзони. Про це повідомив очільник МВА Віталій Барабаш. Тут здебільшого ворог намагається цілодобово штурмувати, кидає туди безліч живої сили, яку навіть не рахують, зазначив керівник Авдіївської МВА. І росіян, які розстріляли українських полонених, ліквідували. Про це повідомив голова Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Раніше управління стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердило воєнний злочин Росії, а уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зробив звернення до ООН і Червоного Хреста. Він зазначив, бійці чітко демонстрували, що вони здаються у полон. Українські захисники були без зброї з піднятими догори руками. Водночас офіс генпрокурора розпочав розслідування такої страти і нагадаю, напередодні у мережі з'явилося відео, де російські окупанти розстріляли двох беззбройних українських бранців біля Степового на Авдіївському напрямку. За даними Барабаша, їм довелося здатися у полон через відсутність БК. І російська армія безуспішно намагається відкинути українські сили з плацдарму на окупованому березі Херсонщини. Про це пише Інститут вивчення війни. За даними американських аналітиків, ЗСУ зберігають свої позиції та продовжують бойові дії на лівому березі Дніпра за 30 кілометрів від Херсона. І армія РФ активізувала роботу ДРГ на Харківщині. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Наразі у Харківській області фіксується більше спроб проходу російських ДРГ на українські території, аніж на Сумщині. І бійці 59-ї бригади показали, як російські FPV-дрони шаленіють під дією нашого РЕБ, не досягаючи своїх цілей. Можемо побачити це далі разом. Вони у запеклих боях зазнали важких поранень, пережили ампутації, але стали прикладом стійкості, незламності і віри у майбутнє. У них характер і дух сильніші за обставини. Про тих, хто після реабілітації продовжує допомагати війську, далі побачимо. Я пишаюсь своїм пораненням, я поранення отримав в бою. Я більш переживав, як це дізнається моя родина. Я сприйняв це, що життя хоче підколоти мене. Ну, я просто в відповідь набагато більше підколю це життя, чим воно мене. Був тиждень, де я там пахникав трохи, дивився якісь там кліпи Дуа Ліпи англійської півиці, і як вони там танцюють, я такою думаю, я так вже не зможу танцювати. Опі. Маріуполь був у повному оточенні. Єдиний на той момент шлях був – це полетіти туди на гвинтокрилі. Прибігали там залізну дорогу, ворог нас помітив вночі і по нам почав вести вогонь. Що вони по піхоті стріляли протитанкові засоби, ракета влучила, відрізала і полетіла далі. Тобто нога, мені її не ампутовували на Азовсталі, вона зразу улетіла нога. Поранення сталося в момент харківського контрнаступу, почався артобстріл, ми забігали в посадку. Я заходив першим, взрив, і бачив все під собою там цей дим, і, коротше, якісь шмітки літять. Розумію, що я вже взорвався на міні, розумію, що ноги нема. Це була минно-вибухова травма, вона була на території ворога під час виконання бойового завдання. Я отримав протез, я одразу встав і пішов. Я на наступний день купив себе взагалі мотоцикл і їздив на мотику. Після реабілітації, після всіх операцій, після протезування я повернувся до своєї команди. Така реабілітація була, сам тренувався, ходив на спортмайданчик, потім в зал, потім навіть зі звичайним протезом почав бігати. Тобто і так займався, тренувався. Ну і на зараз також в своїй ситуації намагаюсь бути корисним, навчаю трохи людей там з тактики вогневої підготовки, зі стрільби. І
якщо повернути час назад, я б нічого не міняв би, я б зробив би те саме, я б полетів би ще раз, я б інший приціл собі взяв і ще більше супротивника знищив. Хочу, щоб мої діти вже жили в пристосованій к європейським цінностям країні. Не має існувати жодних імперій. Ми маємо думати про те, як нам зеволюціонувати. Для мене Україна – це моя земля, де я народився, це мій дім, і я просто так свій дім не віддам.